Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт Enhill.in.ua по прокату та по продажу плиткорізів. Якщо ви рахуєте себе професійним плиточником і у вас є системи по порізці, системи по переносці, і ви дотепер не маєте стола, то ви ще не повноцінний плиточник. Ви або на підлогі ріжете, шукаєте, щоб вона була рівною, або монтуєте піддони, або якісь столи монтуєте, які можуть прогинатися. А вже виробник передбачив ось такі столи, які впевнено на них можна різати і ручним плиткорізом, і електричним плиткорізом, як ТЦ-125 Рубі, так і Слімом, так і Кіракутом, так і різними плиткорізами. Цей стіл міцний. Він не хилитається, це перше. Він не прогинається. Розмір у нього 1,80 м. Звісно, до цього стола можна достикувати ще один стол, такий самий. Ось тут спеціальний є стиковочний механізм. Він йде до кожного, і звісно їх два. І ці столи вдоль можна достикувати. Звісно, можна їх поставити і шириною. Спеціальні тут такі кріплення, щоб столи між собою не вдарялися. І при переносі, і плитку переносити, щоб вони мали амортизацію. Якщо ви подивитесь на низ, тут кріплення ножик регулюється по висоті. Можна виставляти рівень. Всі чотири ножки регулюються. Крім того, якщо ви подивитесь з цієї сторони, ось. Якщо ви подивитесь сюди, на низ, ви бачите, що кнопка, тобто фіксація ножки, вона в двох положеннях. І вони також фіксуються за допомогою ось оцих шпінделів. Ви бачите цей шпіндель, він не дає вигнутись ножці. І він мертво-намертво, тобто дуже міцно стоїть. Крім того, ножка складається і фіксується в такому положенні. І якщо ви продивитесь, тут є ось така резинова ніжка, за допомогою того, що воно стоїть на підлозі з підігнутими ножками. Ну, хто любить навколішках різати, тому і так можна різати. Що ще? Звісно. В принципі, все розповів. Хочу розповісти, що він дуже швидко розкладається. Щоб ви розуміли механізм. Тут болти, воно витягується. І виходить, тут фіксатор входить в паз. І ось фіксується всередині рейці за допомогою ось таких кріплень, швидкозажимних. Він дуже швидко і збирається, і розбирається. Вагу має біля 14 кг. Вагу витримує 250 кг. Ну, це ідеальне рішення для порізки. Він досить компактний, якщо ви... Ну, скажімо так, в складеному стані він не займе багато місця і, звісно, при перевозці між об'єктами він буде вам гарно слугувати. Так що запрошую вам, щоб стати повноцінним плиточником, придбати такі столи. Вони бувають різних виробників. Найдешевше – Рубі. Рубі, воно, все, що я бачу Рубі, воно надійне. Воно не завжди, там, скажімо так, функційне, але воно надійно, дебело зроблено. Звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти в будь-якому питанню, пов'язаному з плиткорізами, які офіційно постачаються на ринок України. Всього найкращого, будьте здорові!